Екологічна тема стала ключовою під час засідання громадської ради. На території Рівненської області серед основних і потенційно небезпечних відходів, що містять ртуть, є неутилізовані люмінесцентні лампи. Підприємство АТО в селі Шубків раніше займалось виготовленням таких товарів. Проте ще в листопаді 2011 року його діяльність припинили згідно указу головного державного екологічного інспектора в Рівненській області. Попри все, ліцензію на зберігання таких шкідливих відходів АТО отримало. Термін дії її вичерпався ще в минулому році. Проте неутилізований непотріб залишився і становить потенційну загрозу, розповідають представники екологічної служби області. В даний час приміщення ПП АТО, де зберігаються відпрацьовані лампи, що місяць ртуть, не охороняються. В будівлю складу неодноразово проникали сторонні особи. Перевірками, котрі були проведені Держекоінспекцією у Рівненській області спільно з органами з санепідемстанції, негативного впливу даних відходів на довкілля та здоров'я людей не виявлено. Однак, через вільний доступ сторонніх осіб, даний об'єкт може становити потенційну небезпеку для навколишнього природного середовища. Як зазначають депутати обласної ради, по підрахунках екологічної комісії на утилізацію цієї ртутної небезпеки потрібно 900 тисяч гривень. Коли та чи взагалі будуть виділені такі кошти з бюджету, поки достеменно невідомо. Також представники громадської ради вирішували, як зупинити стрімке забруднення річки Горинь. Вирішили спільно з екологами та присутніми на засіданні депутатами внести на сесію облради питання про запобігання забруднення річки Горинь. Серед інших екологічних загроз – будівництво двох автозаправок, яке нині все більше турбує громадськість. Це АЗС в районі Басового кута та ще одна на видогонні Горбаків-Рівне в селищі Біла Криниця. Стосовно останньої, за інформацією представника страйкового комітету з села, обласна прокуратура вже висловила своє разюче проти. Коригування генплану села Біла Криниця і затвердження проектної документації на будівництво АЗС відбулося з порушеннями всіх законів, які тільки є в Україні. Чому я це говорю? Через те, що в мене є ціла кіпа листів, в тому числі заключення архітектури, обласної будівельної архітектури. Крім того, протест прокурора, обласного прокурора на два рішення сесії Блекриницької сільської ради про те, що громадські слухання не відбулися. Заслухавши доповідь, громадська рада погодилась допомогти людям і створила спеціальну комісію з двох членів, аби провести експертизу доцільності будівництва АЗС. Ірина Мороз, Леонід Сипати, випуск новин.